Стережися, птиця, велика та мала. 3 серпня на Дніпропетровщині розпочинається сезон полювання на пернату дичину. Поліцейські проводитимуть рейди на території мисливських угідь, будуть перевіряти усі необхідні документи і здобич. Тож, перш ніж схопитися за рушницю, варто взяти посвідчення мисливця, дозвіл на право зберігання зареєстрованої на його ім'я зброї, картку контрольного відстрілу дичини та посвідчення члена Українського товариства мисливців та рибалок. Із порушниками поліцейські поводитимуться відповідно до закону. Це статті 192 за порушення правил перереєстрації зброї, 191 за порушення правил зберігання та перевезення зброї. Якщо громадяни використовували незареєстровану зброю, вони підпадають під відповідальність за статтею 190 Адміністративного кодексу України. За порушення правил полювання, так називаємо браконьєрство, передбачена відповідальність за статтею 85.